Для хлопчиків дуже важливо враховувати в собі турботливість про інших, оскільки хлопчик – це майбутній тато, який повинен турбуватися і про себе, і про дружину, і про діток. А як це можна в собі виховувати? Почни турбуватися про своїх сестричок. Коли ти поставиш собі за ціль турбуватися хоча б про деякі з потреб твоїх сестричок, ти відчуєш на собі відповідальність. Що ж я можу для них зробити? Наприклад, забрати молодшу сестричку з садочка, мені допомогти зробити уроки та й погратись разом. Справді, ще одна.